Мене звати Аля, і ми з вами на каналі BrocArt. Я професійний візажист та стиліст по укладкам. Ну, а я для вас сьогодні підготувала цікаву тему, і ми перевіримо 6 лайфхаків з TikTok, які допомагають робити макіяж. Привіт! Мене звати Аля, і ми з вами на каналі BrocArt. Я професійний візажист та стиліст по укладкам, і в інстаграмі я підписана як Холодова Мейкап. Переходьте на сторінку, будемо знайомі. Ну, а я для вас сьогодні підготувала цікаву тему, і ми перевіримо 6 лайфхаків з TikTok, які допомагають робити макіяж. Але які з них дієві, а які ні, ви дізнаєтеся в процесі відео. Ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на канал та обов'язково дивіться до кінця, тому що в кінці я покажу секретний продукт, про який мало хто знає. Господи, що відбувається? Я не можу відкрити очі. І починаємо саме з очей. Тому що, знаєте, ці TikTok лайфхаки, вони такі небезпечні, все може осипатись під очі. І щоб не зіпсувати наш в подальшому ідеальний тон, почнемо саме з наших очей. Для цього нам знадобиться малярна стрічка і палітра тіней з темним відтіночком. Ну що, починаємо? Мені страшно, не знаю як вам, але давайте перевіряти. Розтягуємо стрічку і ось таким чином прикладаємо до носа для максимально симетричних стрілок. Я так розумію, що оця нижня частина, вона має підійти до кутика ока ось сюди, щоб стрілка виходила з зовнішнього кутика. І заодно можна собі зробити безкоштовну ринопластику. Далі ми відрізаємо маленький шматочок і ним пробудовуємо оце тіло стрілки. Насправді, чесно скажу, якщо ви не знаєте, звідки у вас маєте стрілка, то цей лайфхак вам не сильно допоможе, тому я вам трішки полегшу життя і скажу, що стрілочка в нас має йти з падаючої точки нашого об'єму ока, тобто ось об'єм іде-іде, потім точка, і він починає падати. І от саме з цієї точки у вас має стрілочка сховатись в віях. Процес не з простих, скажу вам зразу. Я не знаю, чи він того вартий. Пальцем набираємо темний відтінок тіней, якщо ви ще здатні бачити в такому стані. І прямо пальцем малюємо стрілку. Прямо так от гарненько набиваємо відтінок. Я розумію, чому вони це роблять пальцями, тому що по-іншому це неможливо зробити. Зав'язаними очима. А тепер момент істини. Знімаємо спочатку верхню. Потім знімаємо іншу частину з іншого боку. І нарешті можна дихати. І знімаємо. О, ну як вам сказати? Не скажу, що це абсолютно не діє. Дивіться, яка красива стрілка вийшла у нас з цього боку. А тут, звісно, моя проблема, бо я, бачите, наклеїла надто низько цю стрічку. Ну, в принципі, тут теж досить низько наклеїла. Але це дуже складно, коли ти не можеш дихати, ти нічого не бачиш, ти не можеш контролювати, куди ти клеїш. І я не можу вам радити на 100% цей лайфхак, але можу порадити, як це виправити. Я візьму міцелярну воду, зітру ось цю нижню частину. Хоча, якщо ви дуже любите стрілки в стилі Клеопатри, то цей лайфхак для вас. Але з тінями нам пощастило. Палітра від Art Deco дійсно дуже легка в роботі і прям приємно нею працювати. Далі переходимо до створення ідеального тону. І, звісно ж, ми не можемо пройти повз популярного лайфхаку, де одразу всіма кольорами розмальовують обличчя і все це розтушовують. Наскільки це буде красиво в результаті, зараз перевіримо. Для цього я візьму BB-крем від Shiseido. Він ідеально підходить для всіх типів шкіри, зволожує шкіру, легко розтушовується. І саме такий продукт нам буде ідеальний, тому що поки ми все це нанесемо, нам потрібно, щоб косметика не зафіксувалась і піддалась розтушовці.
Для висвітлення центральної зони я візьму консилер від Art Deco. Він прекрасно нам підійде. Знову таки, він не одразу фіксується, і це дає нам час спокійно все розташувати. В якості кремових рум'ян в нас будуть рум'яни від Shiseido. Вони прекрасно ніжно розташовуються, і ними можна досягти як яскравого нанесення, так і зовсім вуального. Я вже попередньо очистила шкіру тоніком. Він ідеально підходить для сухої та чутливої шкіри, відновлює водний баланс і робить шкіру дуже м'якою на дотик. Далі нанесу зволожуючий флюїд, він ідеальний, знову таки, для сухої та зневодненої шкіри. І протягом 24 годин після нанесення відновлює ваш водний баланс шкіри. Я щойно зрозуміла, що починати з тонального – це не дуже хороша ідея. Все-таки почнемо з вами з консилера. І попередньо висвітлимо усі зони центральні. І консилер ми наносимо в наступні зони. Малюємо цей модний голівудський трикутник під оком і ось в цю зону. Розташуємо і підправимо наші розкішні стрілки. Можна зайти на носик трошки, додати контурування. Так само з іншого боку. Ці блогери, вони ще зазвичай, знаєте, так жирно мажуть, так прям щедро. І я прям надихнулась і починаю так, як вони. Але, чесно вам скажу, це неправильно, так робити не треба. Це красиво тільки в відео. Я знаю, що в житті це працює погано, але я ведусь на тренди. Висвітляємо центр чола над губою і спинку носу. Тепер я беру тон на невеличкий пензлик, щоб зонально пройтись там, де потрібно. Я малюю лінію ось так. Також тут. У цього бібікрема така приємна текстура. Просто одне задоволення ним фарбуватись. Також всюди, де у нас має бути тональна основа, ми все тонуємо. Далі цим же пензликом я візьму кремовий контуринг і промалюю зони нашої тіні. Промальовуємо вилиці, контуруємо підборіддя, також можна затемнити під нижньою губою для об'єму. І я ще виведу корекцію до брів, візуально зроблю вужче саму нашу спинку. Я схожа на жертву пластичної хірургії. Далі я беру інший маленький пензлик, набираю рум'яна. І ви мені пробачите, тут трошки не залишилось для них місця, але я їх так сюди в правильну зону нанесу. Сподіваюсь, це все розташується красиво, тому що рум'яна, ну, неймовірно класні. Я їх обожнюю, мені аж шкода такі класні продукти використовувати для таких смішних лайфхаків. Зазвичай в лайфхаках дівчата роблять так – хопа, хопа, і все розташовано. Але чим саме вони все розташовують, не показують. Тому ми зараз спробуємо як спонж, так і пензлик, і я вам скажу, чим все-таки робити це краще. Почнемо з пензлика. І логічно почати зі світлих текстур, щоб потім у нас пензлик був світлий і повільно перейшов в темний, і ми не розмазали це все в незрозуміло що. Я починаю з носика, під очами все розташовую. І ось такими круговими рухами намагаюсь змішати все, що в нас було. І втушовую контурінг в край волосся, щоб це все було природньо. Ну, поки, це виглядає непогано. І останній момент, найтемніша частина, також розтушовуємо і підтушовую наші вилиці догори, щоб знову-таки в нас був ліфтінг-ефект. Ви бачите те саме, що бачу я? Як це працює? Як це працює? Це дуже красиво і реально тіні дуже м'яко переплітаються між собою. Єдине, що я б трішки додала консилера сюди, і це реально працює. Єдине, правильно розташувати, правда. Ось користуйтесь порадою від світлого, а потім до темного. Бо якщо почнете з темного, я думаю, воно все тут буде в плямах. А цю сторону розташуємо з вами спонжем. Так само від світлого почнемо. Тут я рухаюсь більше набиваючими рухами. І далі трішечки стушовую все між собою.
Ну, спонжем воно по-іншому розташовується. Ви бачите, воно зовсім насиченіше якось. Залишаються всі відтінки на своїх місцях. Пензлем воно все-таки розмазується помітніше. А тут прям, як ми нанесли, так воно і лежить. Особливо рум'яна, подивіться, як красиво. Ну, просто рум'яна у нас дуже класні, якби Шесейда. А так, розташовується спонжем, мені здається, ще краще, ніж пензлем. Друзі, це реально працює, я перевірила на собі і все-таки раджу спонжем. Спонжем, ви можете побачити, текстури не так сильно між собою змішуються і залишаються на своїх місцях більш помітно. Тобто рум'яна сильніше виражені, контурінг також у нас більш помітний. Тому я все-таки раджу спонжик. І спонжем, мені здається, це трошки швидше навіть виходить. Усю цю красу я буду фіксувати пудрою від Clarins. Вона йде з екстрактом бамбуку, що доглядає за вашою шкірою і робить макіяж максимально стійким і при цьому не сушить шкіру. В комплекті в нас є пуховка, але я буду користуватися пухнастим пензлем. І фіксую ось такими аплікативними рухами. Ця пудра має дуже приємний аромат, і вона також візуально вирівнює тон обличчя і вирівнює якийсь невеличкий рельєф. За допомогою сухого бронзера я трішки підсилю корекцію, заглиблю ось ці рельєфи. Тут дуже зручно, що одразу є світліший та темніший відтінок, що дає нам змогу підлаштуватись під ваш індивідуальний колір обличчя, набрати трішки більше відтінку, який вам потрібен. Розтушовую ось такими рухами догори. І дублюю все те, що ми робили кремовою корекцією. Закрепляем невидимку на это место. Тем самым кожа натягивается, и вы можете легко прорисовать внутреннюю стрелку. Повертаємось до макіяжу очей. Будемо правити і без того ідеальні наші стрілки. По-перше, домалюємо внутрішні кутики. І тут ми з вами використаємо ще один лайфхак з невидимкою. Суть в тому, щоб прикріпити цю невидимку на ніс і натягнути шкіру в кутиках очей. Ось так, чіпляємо. Чіпляємо ще раз. Може, у мене дуже маленький ніс? Ну, воно погано чіпляється, правда? Я вже третій раз намагаюся, і воно падає. Нам довелось замінити невидимку на більш маленьку. Сподіваюсь, ця буде триматись. А ну-ка. Друзі, лайфхак неробочий. Скористаємось трішки іншим лайфхаком, простішим, без невидимки. Нам потрібно просто поставити олівець в кутик ока, закрити око і провести лінію туди-сюди. Ну, як вам сказати? Дуже охайно виходить. Ідеальний лайфхак. Набагато простіше просто дивитись прямо, якщо чесно, і малювати вже рукою цей кутик. Тож я просто вручну промалювала ці кутики, байдуже на ці лайфхаки. Ну, не вийшло, але ми тепер знаємо, на що не варто витрачати свій час. А тепер лайфхак особисто від мене. Якщо у вас криві стрілки, щоб відволікти людей і звернути увагу на щось інше, більш красиве, можна використати сяючі тіні. І це ми зараз з вами зробимо, щоб врятувати цю ситуацію. Я прямо на пальчик набираю сяючий відтіночок і наношу його на все рухоме повіко і навіть вище за складочку під брову. Далі беру пухнастий пензлик і просто розтушовую грань тіні, щоб все було м'яко. Наступний крок у порятунку кривих стрілок – це туш. Гарно, густо профарбовані вії ховають за собою нерівну графіку. Туш в нас від Makeup Factory. Її щіточка дозволяє зручно підійти під корінь вій і досягти максимального об'єму. Далі я візьму консилер і ось цю стрілочку зроблю більш тонкою за рахунок тонкого пензлика. Це може бути пензлик для брів, для губ, будь-який тонкий пензлик. Набираю консилер трошки і зрізаю ось цю нижню лінію. Я витягую нижню грань стрілки, тим самим роблю хвостик більш красивим. Так само зверху також можу трошки зрізати.
Лайфхак, как сделать модные брови. Нам понадобится палец. Небрежно наносим тени на брови. Палочкой аккуратненько убираем остатки по форме. Обязательно предварительно смочив мицеллярки. Чесываем все волоски наверх. Воу! Идеальные современные брови готовы. Далі перейдемо до оформлення брів. І ми не змогли пройти повз лайфхаку з пальцем. Тому зараз перевіримо. Тіні в мене від бренду Makeup Factory у відтіночку 09, який підходить майже всім. Беремо палець, набираємо тіні і наносимо все це на брову. І просто пальцем рухаємось по брові до самого хвостика. У нас виходить неймовірних розмірів брова, але ми не лякаємось і робимо так само другу брову. Це, мабуть, лайфхак для тих, в кого немає пензлів, або якщо ви дуже сильно любите фарбуватись саме пальцями, тоді це для вас. На даному етапі це виглядає так, ніби мене фарбувала моя молодша сестра, але ми не здаємось і рухаємось далі. Нам порадили змочити ватну паличку у міцелярці, ми це зробили, і тепер стираємо залишки по формі і залишаємо тільки красиву брову. Проблема в тому, що разом з тінями ви стираєте все, що ви нанесли до цього. Тому цей лайфхак підходить тільки у варіанті, якщо ви починаєте макіяж з брів. Візьму відтіночний гель для брів від бренду Isadora і прочешу волосинки. Цим самим додам об'єму обережно, щоб саме туш попала на волосинки, а не на шкіру. Завершуємо наш макіяж губами, і я їх оформлю за допомогою модного тіктокерського лайфхаку. Олівець в нас від Art Deco, а помада Isadora. Починаємо з олівця, стискаємо губи ось так і малюємо за природній контур. Ого! Губи виходять дійсно дуже великими. Але кутики розірвані, це візуально зменшує губи. Тому ми обов'язково тут домальовуємо, з'єднуємо, що рідко показують на відео, але це дуже важливо. А на центр губ наносимо яскраву помаду. Губи реально виходять дуже великими, але в житті це видно. Видно, що ви вийшли за контур, видно, що ви гарно вийшли за контур. Тому я думаю, такий варіант підходить для фотосесій, для якихось там відеозйомки, можливо, але в житті це помітно. А ти знала, що любая твоя помада може стати матовою? Возьми помаду, салфетку і, желательно, розсипчату пудру. Нанеси помаду на губи. Отдели один слой от салфетки и набери пудру на кисть. Прижми салфетку плотно к губам и припудри пудрой. Смотри, она стала полностью матовой и не оставляет следов. І останній лайфхак на сьогодні допоможе нам зробити губи з блискучих матовими. Для цього нам потрібна серветка і потрібно її розділити на дві частинки, зробити її тонше. Притискаємо до губ дуже щільно. Губи реально стали матові. Не знаю, наскільки це буде стійко, але вони дійсно зовсім-зовсім сухі. Мені здається, цей ефект досягається також серветкою, тому що вона забирає шар ось цей блискучий. Але пудра дійсно має по ідеї їх закріплювати. Давайте спробуємо обруку, чи залишиться слід. Да, слід залишається, а у дівчинки на відео не залишався. Очевидно, або це має бути якась спеціальна помада, або, може, потрібно більше пудри. Але, якщо чесно, цей лайфхак не до кінця зрозуміла. Краще я вам покажу іншу річ, яка зробить ваш макіяж губ стійким. Знайомтесь з продуктом від Art Deco. Ця маленька баночка допоможе зберегти макіяж губ протягом всього дня. Беремо кілька крапель і наносимо на губи. Я зроблю це через пензлик. Перевіримо серветкою.
нічого не залишається, отже, ваша помада в повній безпеці. А щоб зафіксувати все інше на обличчі, макіяж носився прекрасно, я вам раджу скористатись фіксатором від Art Deco, який також, до речі, можна використовувати як праймер перед нанесенням тональної основи. Протягуємо руку на відстані близько 20-30 см і розпиляємо кілька натисків на шкіру. А також протягом дня ви спокійно можете користуватись цим спреєм, щоб освіжити мейк. Ну що ж, друзі, ми протестували з вами цілих 6 лайфхаків. Деякі з них виявились робочими, деякі не зовсім, але особисто мені найбільше сподобався лайфхак з контурингом. Він реально працює, чого я не очікувала. Це дійсно виглядає красиво. В коментарях, до речі, напишіть, який сподобався найбільше саме вам, нам буде дуже цікаво дізнатись. Ну, а я хочу побажати вам красивих макіяжів, побільше натхнення. Ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на наш канал та до зустрічі у Брокарт.